вишневий колготий, груші над вишнями гуду. Муринці, Київщина. В убогій кріпосницькій сім'ї народжується він. Чи міг коли-небудь його батько, неграмотний кріпак, навіть припустити, що про його сина заговорить цілий світ? Про нього говоритимуть як про художника, поета. Його ім'я назуть вулиці, площі, проспекти, університети. Його твори знатимуть дорослі та малі. Думи мої думи, лихо мені з вами. Чому стали на папері сумними рядами? Чому вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чому вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило. Поливали сльози, чом не затопили? Не винесли в море, не розмили в полі. Не питали плюте, що мене палить? Не питалися, що проклинаю я долю? Чого нуджу світом? Нічого робить. Не сказали б насміх. Квіти, мої діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всьому світі, як я з вами плакав, може і вгадав? Може знайдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть наші думи? Я більше не хочу. Складно знайти українця, який нічого не знав би про життя Тараса Григоровича Шевченка. Загалом Тарас Григорович Шевченко був відомий лише 12 із 47 років свого життя. Однак, як показує історія, це не завадило йому впливати не лише на сучасників, а й на майбутнє покоління українців. Я не розуміюся достатньо ані на поезії, ані на зброї. Саме так Тарас Григорович Шевченко казав про себе. Але саме поезія Шевченка стала для багатьох справжньою зброєю, яку на пам'ять знають навіть недруги.